Можете розказати, що ви це робите? То що? Ну, тобто розповісти секрети саме цієї кави приготування. Сьогодні ми готуємо каву в турці. Ось. Чого чекаємо, поки вона підійде, тобто буде вже готова. А сюди вже скоро має відбутися, а тут ми маємо чарівний наш настій, який ми самі також виробляємо. Це такий зігрівальний настій, який горить. Тому що в шахті буває не завжди тепло, як ви знаєте. Ось. Який ми змішуємо з кавою. Ми так, якби визначили, що це виходить дуже смачне поєднання і дуже зігріваюче поєднання. Тому ми готуємо саме так. Зараз ви безпосередньо побачите, як це все відбувається в кінцевому результаті. Ось ми вже бачимо, що кава зараз буде підходити. Кава підійшла. І другий раз опускаємо. Загадуйте бажання, ми додаємо маленьку піску. Вона обов'язково збудеться? Звичайно. Сильно загадуйте, що саме піску. Найкраще. Я далі. А можна дати кави, яку я вам поставлю?